Znajdźcie skrzynkę z bronią i naróbcie trochę hałasu. Hałasu. Urtwa 1, zostawiliśmy wartościowy przedmiot w okolicy. Odzyskajcie go. Trzeba zrazu szukać tam cię, maszynę. Jeśli odkryjesz drzwi, ty zrozu. А, це ж не, не за що то, це нікого вбивати не можна. Треба пішли, візьмемо машину, зразу. Щоб нам було чим їздити. По чому має ключі? Ключ контрабандист, ключ від сцени. Тут сцен немає? Тут же, подожди, тут же десь сцена. Ось все далі сцена. Там стріляють вже десь, спереді. Спереди люди. Так? Бачиш? Ультра 1. Здепонування каси в тайній скритці приспіши однове броні. Ага. Щоб золото було, чим відеокарта. Стріляють там спереді. Тільки відеокарта, поняв, більш нічого немає. То пішли другу машину шукати. Ну, а що, її забрали вже? Вихрібали зможену активність в секторі. Є, то я виключив. Там же люди десь... А все, ще одна є. Пункт позначений! Єстем розстрілем! Ау, магазин. Треба накуплять. Хрені різні. На луці хтось. За це один поїхав якийсь. Ключ до валізки бурмістра якогось. Ключ до задні, бля, коротше. Так, відеокарту продать, а? Продам хера. Я за гроші. Ой, рапуха вже лізе десь. Блін, а що купити? Нема що купити. Купляй бронежилети, ой, бронепластинів багато. І патрони. Ящик ще один купи з патронами. Хай буде. Я ще одну купив, одного мало. Зараз. Де вона та жаба? А, вона ще з тієї сторони їде. То беріть пластини, якщо вам треба. Я побіг туди, бляха, до тієї машини. Там вже їх хтось товче. Урта 1. Вивід на межі ропуха близько вас. Позиція обнажена на матері. Блін. Побігли, блядь. Мам, де там машина спереді? Нема, блядь, ні хрена. Капець. Ось якийсь джип через дорогу, але ще пока. Та стрибай, да. Дорогі БСП в секторі. Корито це, якось. Може, хтось іде, а ми. За нею? Та й ми поїдемо. А ми в їх ящика заберемо. Сідайте. Виконання контракту. Зробити готовки на спринт і... Сідай. Подожди. То сідай. Нажав системне оружие взяв. Де та рапуха? Вже втекло? Чи їх вже забрали? Ні, є. Де вони? А ну ще раз глибні, бо я не бачу. Ага. Бачу. Це депо я заїхав, да? О, як рано. О, везде коти сюди. Справа. Перепливаю. Тікає вже рапуха? Тікла, да. Да? Тікла. Ти тікла? Ні, вона об'їжджає. Ні.
Не, вижу. Бля, у мене патрони вже мало. Кинь ящика під ноги собі, та. А я ящика забув купити. А казав, я його ноги чи два дав. Бери з черепа. Та нащо він мені? Вже не тре? Ні, не буде його брати. Поїхали в те депо. Потім там кинеш патрони. Ану? У мене нема патрони. У мене теж. Де вони? Люди у нас справа, людина. Та що, їдь. Один. То ти присядь, будеш, по тобі стріляють. То я коли стою, мене не викине з машини. Хто їхати? Налево. Налево. Опа, там людина побігла. Людина побігла. А що це депо? Я підніму. Добре, старий огарниче! Та бути? Люди! Люди, де? Кидай патрони. Один є. Мене немає. Блін, ну ви молодці, йдіть сюди. Казалося, блять, блять. Та що він з гранатомета стреляє? На грошей нема. Що ти мовчиш? Та що ти мовчиш? Я б кинув. Мовчите? То ви ж казали, я ж мав візьмете патрон. То я взяв два ящика. Я тепер... набрав цих, пластин, я ящика й забув взяв. О. Так, ще ящик. Один. Ще один. Добивить треба. Добив. Так, третій, да? Ось у бронежилет медика беріть. О, тільки осторожні, бенджі вас треба. Золото Богдана ось в цьому. Тобі золото ж тре? Ультра 1, в поближу знайдує ще оператор. Взива помоц медичну. Де золото? У цьому вроді, ось. Мам тут ценного. Так, великий рюкзак, все є, це є. Підняти, чи нахер вони нам сралися? Не знаю. Короче, підняти, тому що хтось другий підніме. І вони будуть проти нас. Піднімає, так. Піднімає. Бо як підніме хтось другий, все. Толя, у тебе ключ? У мене ключ, я відкриваю. Побігли зразу ту кімнату відкривати. Опа. Я відкрив. Снайпер на криші. На цьому зданні? Да. У мене попов. Може бути бот. Ні, людина. Секторе, осторожні. Де ти? Один союзник падв. Єдиші поза справи. Відкривай, Толя, біжи, щоб ключа не потеряв. А де те здання? Ой. На другому теж будемо, де. Десь воно, бляха. На третьому. Ультра-1, хто стріляє, я не пам'ятаю. Я оба нам рот здиму. Так, я оружие не те, бля, де? Має посильні фото на них. Ультра, увага! А що це комната на треті? Що завалив? Завалив я вже. То все, йди під цю, де ти? На горі. А горі, а де ти сходи, бляха?
Оно з цієї сторони. О, защита. А ну де вона та? Простуда. На криш? Тут десь? Ні, не на криш. Тут же ж третє теж. Ага. Оце воно тут сиділо. Ага. Все. А тепер ки вибивати людей. Це ж люди там бігають, чи я так помню, чи що воно? Мішає тут. Маємо тут активне улепшення колони. Ультра-1, ультра-2, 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 ультра-2. Так ти ж, то вже, вони ж, я ж з ящиком бігаю цим жовтим. Треба тепер кудись ховатися. Це, ти біжи. Ага, люди. Так, а ти де? Привалив. А ти де, блядь? Де ти сходи? Я щось, блядь, даю. Та ви все сходи. Все. Поблизький оператор взивав спарчі медичне. Та що ти привалив? Ти нашого вбив? Ні. Свого ж не вб'єш, Богдан. А де наші два ділися? Ну, один не знаю, бо вже... Їх вбили і підняли ти, другий. Ну, то це... Уже не наші. Вже він не наші, так. Да. Якщо їх підняли... Це вже не наш. Не, то понятно. Ультра-1. Вроді оператори наміжають ці несмертельні. Отже, отварте. Так, що, йдемо евакуїруємося? Кайощик. Насчунгаємо вроді посілки. Треба перебити їх, мабуть, всіх. То зараз і боти будуть тут. Чи ж ми ж за всіма... Так, де машина? Машини нема? Піднімайте тих хері. Несмертельників цих, піднімайте всі. Щоб вони... Ого, тут... Що тут тільки... Трупи на трупах. І хтось з арбалетом ще бігав. Кому він нахер срався? Цей арбалет, блядь. Так, що, погнали десь, евакуїнемося, да? То мій арбалет. Це перволе. А ти наш йобрав. Що? Ти наш йобрав. Бо в мене їх двоє було. А, та так. Я взяв, думаю, постріляю. Я ж жопу ним стріляв. О, ось все, евакуація. Там вже хтось евакуюється. О, ящики, ящик. То це я із ящик. Чи це... Погнали туди. Хто за рулем, Толя, ти? Ні. Ну я нахер, не знаю, зараз треба їхати кудись. Побігли жовтого ящика, може там золото? То воно туди, до евакуації, та й жовтий ящик якраз. Біжимо. Так, хто який колір? А то я путаю, зелений і синій. Там стрілянина. Де тут? Не бачу, цей туман ні хрена не видно. Але хтось евакуюється. Да. Ультра-1, союзник падл, єстеще поза стрілом. Беріть, якщо тут треба. Стріляють до мене! Що там, коротше, ну і нахрен, снайпер... Там нема золота, ну там є шутроль. Так, хера воно мені. А де евакуація? Чи визволено ж тут? Блять. А, ми на місце є, вона була б десь... Плюхалку якусь кину. Оружі. Ні, цей калаш такий. Це буває такий. Я все на броню знаю, все золоте оружие. Ти Богдан жетони броні? Два брови, але чись одне, що це випали. Ультра-1, всіх рухи рандомально. Людей вбивати, то ще фото. Время. За сьогодні я, мабуть, вже штук 20, це точно людей вбив. За сьогодні. Це ж так ніколи, мабуть, не вбивало.
Сама перва котка. Самі перві котці, по-моєму, 4 купив. Все, погнали. Аби ще 7 чоловік було, ге? Але ж не вибрав завдання. Там хтось воно дохлий лежить. Я босав би, Васю. Васю хтось лежить. І тут це валяється. Ну, трупа якогось, і 6 чоловік у нас. 7 чоловік. Не, щоб було 7, то треба надо сюди трупа одного. А не можна ж більше 6 брати. Ні, то якщо трупа буде, напевно. Може засипає. Та тут всі кажуть, мабуть, це все, що глюк якийсь. Задання. Труп вже ж випадав з вертольотом.